Цей рік нас навчив не погоджуватися на крок назад. Вчитися по-новому, долати бар'єри в навчанні і більше часу проводити у віртуальному житті. А нас, вчителів, навчати, навчаючись. Максимально швидко, креативно навчатись та навчати в нестандартних складних ситуаціях. Бути наполегливими, завзятими, долати будь-які перешкоди, досягати успіхів. Бути віртуальними людьми, жити в хмарі і стати більш самоорганізованими. Нехай канікули будуть драйвовими, шаленими емоціями. Насолодіться зеленою травичкою, ясним сонечком. Нехай канікули будуть чудовими, насиченими яскравими емоціями в реальному житті, а не в просторах інтернету. Зустрінемося в новому навчальному році, і нехай усе буде добре. Є ще багато вітамінів, і нехай все у вас буде 36,6. Зустрінемось у новому навчальному році з розширеним об'ємом пам'яті в 100 тисяч терабайтів на шкільному Google диску. Зустрінемося в новому навчальному році.